Їхні обличчя закриті балаклавами, на очах темні окуляри. Тільки так їх можуть показати пресі. Це українські танкісти, яких готують в Німеччині воювати на леопардах в Україні. Haben Sie Angst? У вас є відчуття страху? Жодного. Ich habe keinen. Звертатися можна було лише німецькою мовою і через перекладача. Запитувати щось навіть українською не дозволяється. Такі вимоги Бундесверу на полігоні у федеральній землі Саксонія-Ангельт, що на сході Німеччини за 2 години їзди від Берліна. Керувати німецькими танками «Леопард-1» навчають інструктори з Німеччини, Данії та Нідерландів. Танки дуже добрі, є в нього декілька значних переваг над російськими танками Т-72. Ну, з тих, що я можу назвати, це швидкість та маневреність леопардів і їхня точна гармата. Інші не буду я називати, щоб не полегшувати роботу противнику. Німецький уряд оголосив про рішення постачати Україні танки «Леопард» ще понад півроку тому, на початку лютого. У Німеччині пройшли навчання вже близько 6 тисяч українських військових, а до кінця цього року їхня кількість перевищить позначку 10 тисяч. Особливий акцент на танкістах. Насправді, це у нас вже перевірена програма для такого специфічного навчання. Вони приходять сюди з нульовими знаннями про цю конкретну бойову машину, незалежно від того, пройшли вони попередню підготовку на іншому танку чи ні. Вони практично знайомляться із цією машиною, з усіма її особливостями та функціями. Насправді, цей графік ми на цей момент не дуже змінили, тому що він вже добре зарекомендував себе в минулому. Спочатку перших етапів навчання ми проаналізували, що добре, а що не дуже. На цей момент ми маємо перевірений спосіб навчання, і ви бачили, що вони тут засвоїли за короткий проміжок часу і продемонстрували гідну стрільбу. Українські ж танкісти небагатослівні. Вони дякували німецькій владі за допомогу, уникали зайвих деталей про особливості підготовки. Натомість жартували. Я краще в Германію приїхав просто на екскурсію на відпочинок, ніж на такі навчання. Євген зі сходу України. Йому 32 роки. Вдома його чекає дружина і 6-річний син. До війни він працював диспетчером електромереж, а після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перекваліфікувався на танкіста. По-перше, є величезна мотивація. Also erstmal es gibt große Motivation. Хочеться поскоріше перемогти. Ich möchte schneller siegen. А інше, ну ми ж навчались на своїх танках. Танк є танк, трішки відрізняється, але я б сказав, навіть на леопардові навчатися простіше, ніж на наших танках. Інструктори відзначають високу мотивацію, з якою українці освоюють німецьку техніку. Кажуть, що військові ЗСУ навчаються значно швидше за європейців. Курс навчання розрахований на 6 тижнів. Заняття відбувається 6 днів на тиждень. Я хотів би наголосити на тому, що ми бачимо насамперед. Це неймовірно виняткова мотивація, оперативна готовність і жага українських солдатів до навчання. Це насправді дуже надихає і мотивує військових інструкторів. Чи то німецьких, чи, як у цьому випадку, данських та голландських інструкторів. Aber auch die Einsatzbereitschaftsengagement der Ausbilder, sei es nun deutsche oder wie in diesem Fall dänische. Їх це надихає, і вони намагаються дати за такий короткий час якомога більше знань, необхідних для того, щоб упоратися з цим жахливим випробуванням, необхідністю йти на війну. Schlimme Herausforderung in den Krieg ziehen zu müssen, dann leisten zu können. Ці маневри зі стрільбою були завершенням навчання чергової групи українських танкістів. 17 цілей вони вразили 15, причому з першого разу. Наступного тижня вони повертаються в Україну, і на їхнє місце приїжджають нові. Українські військові впевнені, отримані в Німеччині навички допоможуть їм в контрнаступі.